На газ і, відповідно, на тепло чекають всі без виключення. Покровська лікарня тим часом вже частково розпочала опалювальний сезон власними силами. Теплові насоси найбільш на сьогодні, напевно, ефективний електроопалювальний пристрій. І ми їх розгорнули. Одну частину ми розгорнули в нашій операційній, в операційному блоку, то третій поверх хірургічне відділення. Ми вже туди поставили два теплонасоси, і працівники дуже задоволені. Кажуть, навіть додому не хочеться йти. Це не єдині лікарняні приміщення, де тепло від сьогодні буде, незважаючи на відсутність централізованого опалення. Дитяча інтенсивна терапія, блок в перинатальному центрі, то сьогодні вони включають, ну, в них є свої електроприлади, їм не вистачає ще два, от вони докуповуються, сьогодні після першої години ще їм буде додано. Якщо буде зрозуміло, що з централізованою теплоподачею піде щось не так, лікарня буде використовувати потужності модульної котельні, що працює на твердому паливі. Певен запас дров сформовано, але ця котельня все лікарняне містечко опалювати не зможе. Її теплонасій буде використаний тільки на деякі корпуси. Весь перинатальний центр і половину нашого головного корпусу. Ті приміщення, де зараз ще немає альтернативного джерела, все одно будуть отримувати тепло. Над цим працюють. Вони будуть опалюватися через теплові пушки, ну, електрофактичні прилади, які потужно нагнітають теплоповітря. І ці теплові пушки на сьогодні на стадії закупівлі, от 6 нам мають привезти на цьому тижні, ну а взагалі ми хочемо купити їх біля 20. З власних свердловин зможуть частково заповнювати систему опалення. Вони ж надійно забезпечують відділення медзакладу водою. Мають альтернативні джерела електроживлення, хоча розраховують на те, що газ в місто прийде і котельні запрацюють. Наскільки я знаю, тому що об этом постійно, ну, як спрашиваю, за этим контролирую. Об'єкт больниця наш, і, звісно, тепло ми очікуємо отримати від котелін. Либо это будет газовая котельная, которая, как я знаю, готова. Здания сами у нас готовы. Мы получили паспорт о готовности, о том, что они могут принимать тепло и в достаточном количестве отдавать его для наших пациентов и для рабочих. Поэтому здесь только надежда, когда запустится. А прийняти тепло ми можемо. Прийняти тепло від котелень, тепломережі лікарня готова. Поки ж обігріватиме приміщення власними силами.